лікарні на Рівненщині померла породілля. Жінку до медзакладу привезли вже у критичному стані після домашніх пологів. Жителька Рівного вирішила народжувати не під наглядом лікарів, а за наставництвом так званої духовної акушерки, попри те, що медики заборонили жінці народжувати самостійно через загрозу життю від складної анемії. Але вона настояла на своєму. Зрештою, жителька Рівного народила. Однак далі ситуація вийшла з-під контролю. Жінка нібито почала на очах рідних та так званої духовної акушерки стікати кров'ю. І лише за 3 години їй таки викликали швидку. Лікарі додають, що породілля за увесь час вагітності ігнорувала відвідування медзакладів. Оглянувши жінку, ми зрозуміли, що власне в жінки після пологів розвинулась масивна акушерська кровотеча. І вона втратила, я би сказала, практично всю свою кров. Ця пацієнтка стала на облік по вагітності в 34 тижні вагітності. Жінку, запевняють медики, намагалися врятувати майже годину, але жодні реанімаційні заходи не допомогли. Тим часом у поліції заявили, що розслідуватимуть смерть породілля за 2 кримінальними провадженнями, серед яких стаття «Умисне вбивство» з позначкою «Нещасний випадок». А під покарання може потрапити не лише духовна акушерка, але й рідні жінки. Тим часом в соцмережах люди почали захищати духовну акушерку. Мовляв, самі народжували вдома, і все було добре. А у смерті жительки Рівного звинуватили лікарів, начебто вони доклали мало зусиль, аби врятувати життя жінки. Через такі звинувачення лікарі з різних регіонів України запустили флешмоб під назвою «Руки геть від лікарів». Від кровотечі помирає молода породілля, бо вони вибрали народжувати вдома в супроводі людини без медичної освіти. А потім інша людина, також з великою кількістю підписників, звинувачує лікарів, які залякали спочатку і не спасли в кінці. За те, що 40 хвилин качали пусте серце і реанімували синє тіло, з якого витекла вся кров, бо духовна акушерка не радила виймати плаценту і трохи почекати. У нас ніхто навіть не розуміє, що того моменту, як я встановила діагноз, що є небезпека для дитини або небезпека для жінки, з цього моменту через 15 хвилин зворачується операційна. Готові всі служби, починаючи з лабораторії, закінчуючи реаніматологами і неонатологами. Жінці ставляться всі катетери, вона отримує психологічну підтримку і роз'яснення ситуації, що трапилося, чому ми біжимо в цю операційну. Народжуйте, де заманеться, з ким заманеться. Фільмуйте, фотографуйте, поширюйте, але ніколи, чуєте? Ніколи не смійте приплітати лікарів до результатів вашого добровільного і усвідомленого вибору. За кордоном досвід домашніх пологів є. І крім акушерів, які допомагають жінкам народжувати вдома, під будинком обов'язково чергує реанімобіль, який досить швидко може відвести у госпіталь жінку. В українському законодавстві поняття «домашні пологи» взагалі не існує. Тобто породілля може народжувати і вдома, однак ніхто з лікарів не має права супроводжувати такі пологи. Бо у разі погіршення ситуації відповідальність нестимуть саме вони. Свідомо відмовляючись від отримання своєчасно в повному обсязі медичної допомоги, якщо немає до цього якихось об'єктивних підстав, народжувати дитину поза межами спеціалізованих закладів охорони здоров'я – це завжди ризик. Таким чином мати дитини апріорі наразила на небезпеку своє здоров'я, своє життя та життя дитини, ще не народженої на той момент. З одного боку, вибір людини не йти до медзакладу можна зрозуміти. Експерти зазначають, що люди не довіряють медицині. Повелось серед народу і стереотипне мислення, що лікарі можуть нашкодити. Зокрема, і через те, що люди не один раз бачили, коли є всі докази вини лікаря у смерті пацієнта, але він все одно не відповідає за це. Для прикладу, ситуація із Рівного. Ще у 2015 році там у ДТП потрапив мотоцикліст. Помер він уже у медзакладі. Лікаря, з вини якого помер водій двоколісного, почали судити лише через 3 роки. Бо ж довести його провину було дуже важко. Судово-медичної експертизи в Україні не існує взагалі. Є судово-медичні експерти, які підпорядковуються Міністерству охорони здоров'я.
Тому сказати, що вони залежні, власне, від Міністерства охорони здоров'я тим чи іншим чином. Час проведення експертизи, очікування на експертизу, це може бути півроку, рік. В нашій практиці було, більше 10 років, наприклад, один із випадків. Хоча за правилами Міністерства охорони здоров'я щодо проведення судмедекспертиз передбачено чітко визначений термін. І він не повинен перевищувати один місяць. Однак і тут є але. У цих же правилах МОЗ зазначено, що експертизу можна розпочати лише за наявності усіх необхідних матеріалів. А це вже якраз і дає підстави для затягувань досліджень. Однак слід розуміти, що лікарі в першу чергу бажають рятувати людське життя, а не шкодити пацієнтам. І це їхнє перше і головне завдання. Хоча медики і зізнаються, що в їх колах також є недобросовісні працівники. Втім, кажуть, не варто усіх ставити в один ряд. Експерти ж додають, окрім недовіри, має бути і розуміння, що перекладати відповідальність на медиків не можна, якщо обрав шлях так званого самолікування. В нас, на жаль, майже відсутнє інститут притягнення до відповідальності за наслідки ухвалення рішення про відмову від отримання медичної допомоги. Якщо ми бажаємо звернутися до тих народних засобів, будь ласка, але треба ж приймати і наслідки того звернення, в тому числі і такі негативні, як смерть або заподіяння значної шкоди здоров'ю тим, хто свідомо відмовляється від отримання сучасної медичної допомоги. ЧП Інфо. Бачити, щоб жити.